Вибухи у Гадяцькому районі. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області знешкодили 15 застарілих боєприпасів. Їх напередодні знайшли місцеві поблизу села Вельбівка. Це були артснаряди калібру 76 мм та одна мінометна міна калібру 82 мм часів минулих війн. Вибухи було чути в Гадячі та сусідніх селах. Рятувальники просять людей при знаходженні підозрілих предметів дотримуватися правил безпечного поводження з вибухонебезпечними або невідомими предметами. Були знайдені вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Вже 19 березня на місце подій виїхали у нас піротехніки, які додатково також обстежили територію. Додатково не було виявлено вибухонебезпечних предметів. І вже о 13:45 ті вибухонебезпечні предмети, які знайшли поблизу села Вельбівки, а в кількості це 11 штук, були знешкоджені близько 13:45. І вже о 16:30 було знешкоджено 4 вибухонебезпечних предмети, які знайшли поблизу села Веприк.